зробить сильнішими, впевненішими в житті. Подарую вам надійних друзів, змінить ваше життя. Займайтеся спортом, будьте сильними та здоровими. Я хочу привітати вас від імені секретаря міської ради Юрія Світлака. Я хочу побажати вам всім наснаги і міцного здоров'я. Здоров'я вам дасть виключно спорт. Я всім бажаю бути успішними, щоб кожен знайшов себе, щоб кожен знайшов свій улюблений вид спорту і обов'язково був успішним по життю і був сам для себе переможцем. Всіх вітаю зі святом!